Бюджет міста, затримка зарплат тепловикам та зміна тарифів – ці та інші питання обговорили на останній у поточному році сесії міської ради. Про те, які саме зміни чекають на одеситів, детальніше розповість Олександр Тарасенко. Міський бюджет у 2019-му складе 11 мільярдів гривень. Найбільше грошей з них піде на заробітну платню, енергоносії та закупівлю медикаментів. Якщо порівняти з аналогічним показником 2018 року, то це збільшення більше, ніж на півмільярда, 105,4%. По видаткам у нас бюджет буде складати всього 10 мільярдів. Стало відомо, що зараз тепловикам затримують платню. Втім, борги до кінця поточного року пообіцяли погасити. Саме ж КП теплопостачання міста Одеси працює у штатному режимі та не має боргів перед постачальниками послуг. Я можу сказати, що сьогодні до кінця року точно тарифи не поміняються. В январі, скоріше всього, будуть передані матеріали і не раніше, наверняка, февраля місяця можна очікувати змінення в тарифі на теплову енергію. Крім того, в Одесі створять центр невідкладної медичної допомоги. Там працюватимуть 136 співробітників. Зараз вже є 18 машин, на яких виїжджатимуть сімейні лікарі. У планах закупити ще стільки ж одиниць транспорту, щоб у кожному центрі було по два автомобілі. При кожній поліклініці буде медичний транспорт. Будет установлен график дежурств в зависимости от необходимости и в зависимости от состояния в настоящий момент необходимости совершения выездов. Для этого организовано коммунальное учреждение на этой сессии. Там будут ответственные дежурные, которые будут корректировать эту работу в городе. Також у департаменті охорони здоров'я запевнили, що проведуть внутрішнє розслідування щодо нещодавнього інциденту зі смертю півторарічної дитини в інфекційній лікарні. На це може піти від 2 тижнів до місяця. Нагадаю, трагедія сталася вночі 11 грудня. Батьки звинувачують медиків у бездіяльності, проте лікарі свою провину заперечують. Більше про цей випадок дивіться у підсумках тижня вже у суботу о 20:00. Олександр Тарасенко та Євген Ячменцев, 7 канал.